це спільний проєкт театрально, ну, кінематографічний. Тобто, ну, скажімо так, те, що відбувалося 100 років тому, ми ж не можемо показати, але ми можемо нафантазувати, як воно було. І це нам дозволяє зробити телебачення. Ось. Тобто, те, що було 100 років тому, буде на екрані. А те, що відбувалося зараз, ну, відбувалося, відбувається зараз, буде, ну, вживу на сцені. Ось. Ще хочу додати, що актори, які знімалися в цьому фільмі, мається на увазі, цей фільм, який входить у театральну виставу, це ті самі актори, які будуть працювати вживу на сцені.